річна безпека. Українці прохають владу скасувати комендантську годину на Новий рік. Зокрема, у Києві створили петицію, яка за добу набрала понад 1000 підписів із 6000 необхідних для розгляду. Однак з метою безпеки влада петицію не підтримала. Мовляв, ворог не спить і краще бути обачним. А що з цього приводу думають дніпряни та чи варто скасовувати комендантську годину новорічної ночі? Зараз запитаємо. Скажите, чи варто скасовувати комендантську годину у новорічну ніч? Та ні, звісно. Хай лише. Все-таки положення таке в країні. Вот. Я думаю, що кожен має відмічати Новий рік вдома. Вот. Сімейний праздник. Чого по вулицям гуляти? Я вважаю, що ні. Ну, тому що все одно є небезпека, і я не бачу сенсу виходити у ніч на вулицю. Так. А як добиратися тим, хто десь святкує не вдома? Ну, можливо, якось планувати це питання. Можливо, якось там її скоротити трішки, чи хай лишається, як є? Ну, на мене хай лишається, як є. В даний час, в час війни, я думаю, хай залишається. А думаєте, що може бути небезпечно от у святку? Ну, так, як от, наприклад, сьогодні вранці було. А коли вона, я навіть не знаю, вона починається. Вона о 12 починається, закінчиться о 5. От в новорічну ніч. Чи варто її скасувати, чи краще хай як буде, так і є? Я думаю, що цей Новий рік, він особливий, тому і не треба скасовувати. Це робиться не задля того, щоб людей якось там принижувати, а для того, щоб їх захистити. Mm-hmm. Я вважаю, що це найголовніше. Ні, вважаю, що ні. А це небезпечно, навіть якщо це Новий рік, не значить, що не попаде кудись ракета. Думаєте, що може щось бути, так? Завжди може бути. Тому краще зустрічати вдома в безпеці. Ну ж не просто так, правильно? Ми все одно будемо по домам сидіти, празднувати. Думаю, не стоїть. А це як виключення зробити цю ніч? Ні? Хай лишається так, як є, так? Ну да, зачем делать? Ну, зробимо одне виключення, тоді кожен день можна відміняти. А я думаю, що хай так і залишається. Моя думка така, щоб залишили так. А як повертатися тим, хто десь святкує додому після 12-ї? Ну, вибачте, залишатись там, де ви святкували, а вранці, будь ласка, відпочили, вранці, будь ласка, можете їхати собі далі відпочивати і гуляти. Я вважаю, що треба, хай вона залишається, люди залишаються на своїх місцях. Сьогодні ми зрозуміли, що небезпека існує і треба залишатися. Розслаблятися не варто. Да, розслаблятися ще дуже рано. Тим паче, що свята. Да, особливо свята, тому що мені здається, що вони можуть завдати нам такого сюрпризу.